Зараз ми знаходимося в Приморському районі на вулиці Приморській, де після влучення ворожої ракети постраждало дуже багато будинків. Перш за все, була дуже велика проблема. Після прильоту пошкоджені були усі комунікації. Це світло, це вода, каналізація та газ. Одразу ж, як тільки нам дозволили ДСНС, служби ДСНС, міські служби почали працювати. Перш за все, провели нову лінію ДТЕК, підключили людям світло. Потім підключили каналізацію, водопровод. Сьогодні є вода, каналізація. Зараз вирішується питання по газу. Ми поступово зробили все. Вчора закінчили будинок номер 29, де було полагоджено 29-му будинку більш ніж 750 квадратних метрів даху. Сьогодні за моєю спиною 25-й номер, де закінчують сьогодні теж більш ніж 800 квадратних метрів даху. Якщо у вас є якісь проблеми, звертайтеся, будь ласка, на канатну 103.4, Приморська райадміністрація. Залишайте свій номер телефона, та ми з вами зв'яжемось і будемо працювати комплексно разом з вами та з нашими міськими службами, з волонтерами, з благодійними фондами. Зробимо все можливе для того, щоб вам як можна скоріше встановили пошкоджені вікна та двері. Сьогодні працює міська програма, яка надає відшкодування, матеріальну допомогу на встановлення вікон та дверей.